Тренінг розрахований на 2 дні. Сьогодні другий день. У залі 17 чоловік. Навіть не о своєму заданні піклись, а пытались допомагати окружающим. Ті, хто заботився об окружающих, тих взяли все. Маргарита Кулик має власний бізнес – кав'ярню. У мене взагалі якби мрія відкрити свою кав'ярню. Я ходила на заняття, на бізнес-інкубатор. Потім займалась, до нас приїздив психолог Андрій Козінчук, який допомагав дружинам, учасникам АТО. І ну, ми говорили про свої ідеї, і тут з'явилась така от ідея почати щось меншого. Тобто спочатку взагалі якби попрацювати баристою, а потім вже відкрити кав'ярню. Жінка говорить, що сьогодні на тренінгу виділила для себе бізнес-приклад закладу, що знаходиться у Техасі. Унікальність в тому, що все для клієнта. Тобто ти приходиш, це все швидко відбувається, ти вибираєш меню, швидко підходить офіціант. Олександр Даленчук планує відкрити бізнес у сфері послуг. Говорить, йому цікавий приклад бізнес-плану ресторана. Індивідуально ставитися до відвідувачів, які приїжджають до ресторану. Присутнім бізнес-тренер представив 33 постулати продажу. Ми охватили практично все, починаючи від важливості позиціонування свого продукту. Ми охопили практично все, починаючи від важливості позиціонування свого продукту, розуміння цільової аудиторії і її потрібностей, і закінчуючи тим навіть, як працювати з відмовами і запереченнями, якщо такі виникають. Ми не заглиблюємося в техніці, ми говоримо про підхід, про ставлення. Ми говоримо про підході, об отношенні. Проект розроблений громадською організацією Асоціація учасників та інвалідів АТО та Департаментом економіки Миколаївської міської ради. Бізнес-курси для того, щоб люди, ті, які вже займаються бізнесом або хочуть почати займатися саме з цих категорій, могли отримати знання та практичні вміння для того, щоб більш продуктивно це робити або взагалі почати робити, або взагалі зрозуміти, потрібно це робити чи не потрібно. До кінця поточного року заплановано провести ще 5 подібних бізнес-курсів для учасників АТО, ВПО та осіб з інвалідністю. Департамент економіки Миколаївської міської ради для проведення бізнес-курсів сплатив 160 тисяч гривень. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.